Чи може дитина врятувати потопельника? У ДСНС певні, що так. Там влітку проводять навчання для дітей у таборах. Їздять по різних закладах із майстер-класами, як поводитися в надзвичайних ситуаціях. Хоча подекуди малим дають вправи, з якими навіть деякі дорослі можуть не впоратися. Під виття сирени з будівлі оздоровчого табору евакуйовуються діти. За легендою, в актовій залі трапилася пожежа, однак вийти вдасться не усім. Двох нема. Шукати їх мчать надзвичайники. І хоч дітям це забавка, для рятувальників усе серйозно. Першу знайду Ілону кладуть на кушетку і роблять штучну вентиляцію легень. Так вона ж притомна. Вона ж надихалась дима. Отетерілу від такої допомоги дівчинку закріплюють ременями і забирають на швидкій. Інша знайда, побачивши таке, втекла. Це ще не всі сюрпризи від рятувальників для відпочивальників оздоровчого табору. Вони приїхали навчити дітей, як поводитися в надзвичайних ситуаціях. Вже звичний майстер-клас, як рятувати потопельника, але для незвичної аудиторії – дітям до 10 років. Їм пояснюють, як дорослим. Дивитесь, чи він дихає, чи не дихає. Ви підходите до нього і вважаєте – 510, 509 і так до 500. Якщо людина не дихає, ви починаєте серцево-легеневу реанімацію. 30 разів качаєте його і 2 рази вдихаєте. Ти запам'ятала? Я не запам'ятала, що робити. Рятувальниця ще раз пояснює, навіть показує. Знаходиться доброволець. Дмитрові не з першого разу, але вдається якось повторити. Рятувальниця каже дітям, що це лише частина справи і показує другий етап – штучне дихання. Оце так. Зрозумів? Хоче хтось попробувати? Ні. Десятирічний Дмитро, який спробував масаж серця робити, аж так повірив у себе, що вже певен і сам рятує людину. Якось би намагався його витягнути сам. Але його умовний врятований водолаз Олексій каже, дітлахи часто переоцінюють себе. Як ви відчували? Ну, був якийсь натяк на масаж чи ні? Ні, бо це діти. Рятувальники пояснюють, такі не дитячі навчання дітлахам проводять, аби вони менше панікували в реальних ситуаціях. І якщо наберуться сміливості допомогти, діяли правильно. Головне не нашкодити. Була дівчинка в Миронівському районі, яка врятувала свого батька. Дівчинці було на той час 13 років. Знайшла, скажімо, дерев'яну палку, перекинула батьку, і батько вже вхопившись, і підбігли люди. Ще один майстер-клас тут уже для вихователів – як гасити пожежу. Для мене взагалі було, можна сказати, відкриттям те, що воно так круто тушить. Я вперше в житті використовував вогнетушитель. Я думаю, воно мені явно допоможе, я вже знаю, що треба витягувати чеку. Рятувальники кажуть, з початком літа їздять по всіх дитячих таборах з такими майстер-класами, а батьків закликають не гребувати можливістю зайвий раз нагадати дітям, як поводитися в надзвичайних ситуаціях. Борис Бондарчук, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.